Новиночка у бренді Case Drive. З'являється радіокерований автомобіль, трюковий червоно-чорного кольору для діток старше 6 років, який робить оберти на 360 градусів. Саме авто у нас на акумуляторі, а от дві пальчикові батарейки нам потрібні у пульт. Тому зараз будемо дивитись розпакування і як вона їздить. Чорна повертається червона. Ой! Вона повертається. Ой! Ой! Ой, вона така швидка. Вона лапу підняла. Клас! Заносить? Ой! Ого! Гляньте, що вона вміє. Танцює. До речі, покажи пульт. Пульт як джойстик. Щоб вперед і щоб назад. І право-ліво.